Якими важливими подіями запам'ятався цей ранок, у найближчі кілька хвилин розповідатимуть кореспонденти новини. Я Володимир Андрієвський. Вітаю вас. Напередодні до Генпрокуратури повторно викликали голову Київської міської адміністрації Олександра Попова для отримання додаткових пояснень. Допитували 2 години. Нагадаю, Попова відсторонили від виконання службових обов'язків. Його підозрюють у перевищенні службових повноважень через розгін студентів на Майдані в ніч на 30 листопада. У цьому ж ГПУ підозрюють начальника Київської міліції Валерія Коряка та його заступника, а також заступника секретаря РНБО Володимира Сівковича. А от його безпосередній керівник Андрій Клюй назвав усі обвинувачення на свою адресу спланованою провокацією. У Генпрокуратурі прокоментували ці події. Слідчим шляхом встановлено, що саме Олександр Попов сприяв розповсюдженню матеріалів слідства. В зв'язку з цим слідчим шляхом були перевірені всі його свідчення. Також сьогодні до Головного управління Генеральної прокуратури України прибув секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Клюй. Свій прихід він пояснив бажанням дати покази в справі щодо падінь на Майдані Незалежності. Слідством встановлено, що секретар РНБО Андрій Клюєв не має ніякого відношення до подій, які відбулися на Майдані Незалежності в ніч з 29 на 30 листопада. Розслідування у цьому провадженні триває. До Генпрокуратури викликали опозиціонерів Арсенія Яценюка, Віталія Кличка та Олега Тягнебока. Чи відбувся допит лідерів опозиції, не повідомляють ані вони самі, ані ГПУ. Замість пояснень про мету відвідин усі троє запевнили, прийшли за власним бажанням і вимагали від Генпрокуратури звіту в парламенті про хід справи щодо розправи Беркута над активістами Майдану, а також не припиняти розслідування і захистити свідків. У ГПУ ж в свою чергу чекають, коли Яценюк прийде, щоб продовжити давати свідчення про події 30 листопада. Прес-секретар відомства Маргарита Валькова повідомила, Яценюка вже допитували, однак він перервав допит та пообіцяв прийти за кілька днів. Чому так вчинив, не пояснив. Віталій Кличко заявив, що завершує спортивну кар'єру, щоб повністю присвятити себе політиці. Опозиціонер навіть відмовився від титулу чемпіона світу за версією WBC, яким він володіє. Всесвітня боксерська рада з розумінням поставилася до рішення спортсмена, присвоїла йому титул почесного чемпіона світу і заявила, що він зможе відновити кар'єру в будь-який час і матиме змогу битися з будь-яким боксером, якому дістанеться чемпіонський пояс. 4 гірників загинуло та 2 опинилися в лікарні внаслідок спалаху метану на приватній шахті Свято-Покровська у Білозерську Донецької області. Всього на аварійній ділянці працювало 18 гірників, 12 з них самостійно піднялися на поверхню, розповідають наші кореспонденти. У понеділок гірники працювали на глибині 320 метрів, відновлювали стару лаву. Спалах метану забрав життя 4 людей. Покажемо, що їх не достали, не видали з шахти. Ще 2 гірників з опіками і переломами госпіталізували. Сьогодні постраждалих перевезуть до Донецького опікового центру. 2 постраждалих поступили у нашу лікарню з опіками тіла 20-25%. У одного хворого перелом кінцівки, стан середньої важкості, але для життя загрози нема. Що призвело до спалаху метану, з'ясовуватиме комісія. Одно я знаю, що якоби електричества там не було. Ну що це послужило? Яка причина вспышки метану, я поки сказати не можу. Пожар потушен, ну атмосфера в даній вироботці ще не санітарної норми. Щойно рівень метану на аварійній ділянці нормалізується, вниз опустяться експерти. Порушено кримінальне провадження за фактом порушення безпеки і на теперішній час проводяться необхідні слідчі дії. Раніше ця шахта мала іншу назву – Червоноармійська. 10 років тому її закрили. У 2008-му приватна фірма оформила дозвіл на видобуток вугілля зі старих виробок. Валерія Мікульська, Ірина Ісаченко, Олег Подопригін. Новини, телеканал «Інтер», Донецька область. Ми продовжуємо стежити за всіма важливими подіями в Україні та світі. Наступний випуск новин вже о 8-й годині. Бажаю вам вдалого дня, а тобі, Аню, легкого ефіру, щоб камери не ламалися, а світло не вимикалося. Радий тебе бачити.